Він слідкує за тим, що відбувається, за нашою дискусією. І зараз в нього є можливість прокоментувати все, що він почув. Отже, Андрію, вам слово. Дякую. Ну, дивіться, в Біблії написано, спочатку було слово. І я тут абсолютно згоден з колегою про те, що важливе кожне слово. Давайте відучати себе в інформпросторі називати російсько-українську війну на Донбасі конфліктом. Це війна. Це 23-я війна, яку Росія веде проти України. І веде її на чотирьох фронтах. Безпосередньо військовий фронт, фронт економічний, фронт дипломатичний, міжнародний і фронт інформаційний. На інформаційному фронті, я говорив це вже в вашому ефірі, найбільш вдала, на мою думку, операція Москви проти України – це операція Савченко. Тому що ми абсолютно чітко бачимо, як нашими руками зробили з неї героїню. Ми чітко бачимо, як вона доносить, ставши на вимогу Юлії Тимошенко, Семен Ігорович це підтвердить, що персонально Тимошенко вимагала включити Савченко в делегацію Української парламентської асамблеї в Раді Європи поза квотою. Там в ПАРЄ, в Страсбурзі, пані Савченко доносила те, що ті тези, які постійно продукує кум Путіна Медведчук, який ненавидить Україну всіма фібрами і всього свого українського, зрікся ще в радянські роки, коли був адвокатом у Василя Стуса і допомагав радянській владі вбити великого українського поета. І зараз ми бачимо продовження цієї маніпуляції. Я думаю, що насправді Москва не ставить задачу роздути Савченко якийсь високий рейтинг. Савченко в політиці персонаж явно напіввипадковий і явно не особливо компетентний. І її зараз штучно намагаються шляхом різних маніпуляцій показати як авторитетного політика, яким вона не є, як політика рейтингового, хоча реального рейтингу вона не має, це будь-яка соціологія вам покаже, втратити за півроку найвищий кредит довіри в країні, який в неї був, в абсолютне дно, тобто в абсолютний маргінес. І зараз Москві потрібна картинка тут в Україні, щоб показати в Європі, щоб показати в Сполучених Штатах, що нібито от Савченко, героїня, мучениця, жертва, вона говорить ті самі речі, які говорить Медведчук, які говорить московська агентура. Віра, маєте можливість відповісти. Андрій, давайте, ну, тому що будемо толерантними один до одного, так? Я не знаю, чи вистачить у нас слів доводити щось людям, яким... Дивіться, я спостерігаю, як народич, я спостерігаю таку картину, що коли ще Надя була в Росії, але вже стало зрозуміло, що її відпустять. До цього не був готовий ніхто. Ні партія «Батьківщина», ні всі решта, хто на Банковій був в коаліції. Я думаю, рефері погодиться. Готові були відкрити меморіальні дошки, найкращу могилу, великі вінки і квіти. До цього були готові всі. Всі в парламенті, всі на Банковій. Але треба було готуватися. І вже тоді, коли Савченко ще не вийшла, запустилась така машина по дискредитації. Чому так? Тому що людина одна виходить з 100% рейтингом. Ну, я думаю, це зрозуміло, всі в ейфорії і так далі. Тому його треба зрізати. Савченко вийшла і запустилася машина на всю потугу. Так, як і у вас, так і у нас є друзі і в певних структурах, які, можливо, колись і підказують, що от спустилися такі вказівки там по дискредитації Савченко. Працюємо. Ну і основне – це державна зрада. От ця фраза треба було і закріпити. Вона давно з'явилася, її проговорив Мустафа Найєм, повинен був він своїми вустами, він це зробив, але в прямому ефірі Савченко погодився. Він спочатку сказав, потім, вислухавши Надію, він сказав, так, я повністю підтримую. Це був ефір, я не пам'ятаю, на якому каналі. Але далі він тримає цю риторику. Я буду голосувати за зняття її з комітету, ну, так далі. Тобто, іде, ну, запущена машина. Добре, Савченко погано говорить, неважливо. Треба зробити просто з неї, ну, Кремля. Кремль, агента, і просто викинути, там, за грати в Україні.
Це я спостерігаю. Тому те, що от навіть СБУ готується перевірити фразу, що Надія сказала про Крим, що якщо Донбас залишить Росія за лічені тижні, там перемогти Донбас за лічені тижні, це тільки тоді, якщо Україна, Росія і Крим поступиться, тоді Росія піде з Донбасу. А так вона колотить, це речаги впливу на Україну. Вона там буде сидіти дуже довго, її просто силою звідти, її треба дати вниз, грубо кажучи, щоб вона звідти пішла. І на це не треба з цим вагатися. І потім Крим однозначно українська територія, після Донбасу забирати Крим. Але Надя виконує зараз роботу, про яку всі говорять, але не роблять. Всі говорять, ми боремось за серця і розуми людей. Але немає ретрансляторів на Сході, які подарувала нам Литва. Їх, здається, три чи два. Заглушити російський канал, сигнал і пустити туди українське мовлення. Воно там є, але дуже слабеньке. Ну, я там їздила дуже-дуже часто в 14-му, 15-му, 16-му і навіть от на новорічні свята. Ну, ви були на контрольованій Україні. При фронтовій, на нульовій, скажімо так, на рубежі. Тобто туди сигнал добуває якогось українського радіо, є там українську мову чути. Але, алло, так у нас не робить влада це. Вона говорить про це. А Савченко це робить. І того це зрада. А ну, чому? Тому що довго потрібно тримати цю війну. Як голосують в інтернеті? В інтернеті 70% відповіли на вопрос, довіряєте ли ви Надежді Савченко, відповіли «да». Я смотрю то, что пишут нам комментарии в Фейсбуке. Большинство комментариев опять-таки позитивные. Если опять, вот смотрите, пока что верю, кто спас жизнь, тот спас мир. Пока что это единственное, пока что она единственная, кто занимается, в отличие от других депутатов, которые занимаются просто балабольством. Понятно, что это такое громкое заявление. И мне было бы странно вот вам задать этот вопрос. Вопрос, наверное, Андрею Лозовому и Семену. А почему такая колоссальная поддержка у Надежды Савченко? Я не можу коментувати. Ну, дивіться, коли... Андрій, одну хвилиночку. Давайте ми Семену дамо можливість, а потім ви. Так. Я не можу коментувати цифри, якщо я не знаю, як осуществляється підсчет. Це перше. Телефонні дзвінки. Ну, я розумію. Я взагалі не вірю в ту соціологію, яку дають нам по країні. Просто я слишком интересовался вопросом, как на самом деле осуществляются соцопросы. Я не хочу ничего сказать, просто я не могу комментировать то, чего я не знаю. Это первое. Второе, я не согласен с Верой. Если бы Надежду просто дискредитировали бы, она же вышла когда? После 2 лет дискредитации добровольческих батальонов. Уже вменяемая часть общества прекрасно поняла, кто это поливает дерьмом, зачем это делается. Чтоб боевики на фоне мародеров, негодяев, аферистов из добровольческих батальонов казались не такими уж негодяями, чтобы можно было их амнистировать. Делал это Порошенко вместе с Путиным и компанией. Своими заявлениями Надежда толкнула от себя большую часть патриотически настроенных людей, потому что от нее никто не ожидал того, что она скажет, что нужно разговаривать с террористами, потому что она фактически начала процесс гуманизации. На любой войне идет дегуманизация. Ну, давайте я проще скажу, чтобы солдату было проще убивать другого человека. И та страна, которая проигрывает информационную войну, вот с той стороны идут убивать негодяев, укров, для как они так говорят, абсолютно безжалостно пытая и убивая. С нашей стороны идет гуманизация террористов. Опять-то, видите, что же такое с моим лексиконом? Российских наемников. Вот тоже на меня действуют все-таки СМИ. И фактически это во время войны является диверсией. Я почему не реагирую точно так же злостно на заявление Надежды? Потому что у меня вопрос о суде кто? Все это стадо, которое сейчас устраивает травлю, оно само в 10 раз хуже. Только поэтому я не говорю. Но я не поддерживаю ее действий. Эта дискредитация пошла, прежде всего, с помощью самой Надежды. К сожалению, не было у нас возможности поговорить, потому что у нее свое было кино. Я бы поделился бы с ней опытом 2-летним, но у нее были, судя по всему, а у нас вообще не принято как-то с политиками разговаривать. Вот мы говорим о том, что... Дело не в этом. Да, смотрите. Вот, Надежда сама себе очень сильно помогла. Пожалуйста, Андрей, давайте без обид. Просто, да, слово, без обид. Просто вот как мы устраиваем такую дискуссию, как эта площадка, чтобы вы наконец-то смогли друг с другом поговорить. И, потому что у нас нет такого... Так у нас трибуна есть Верховной Рады, где можно поговорить друг с другом. Ну, трибуна. Ну, ты же понимаешь,
понимаете, что это трибуна, это целый двусторонний взгляд. Смотрите, это бессмысленно спорить, я вам говорю, как человек со стороны, который за всем этим наблюдал. Если вы помните, я в самом начале там тоже писал посты, что сейчас вас будут поливать грязью, там, держитесь, прочее. А потом я вижу, что начали движение абсолютно, ну, против той линии, которая сейчас нужна в войне. Просто бегать за вами с ведрами дерьма люди, которые в 30 раз хуже сделали для Украины, которые содержат за свои налоги вот этой фабрики в Липецке российских наемников. Давайте, Андрій Лозовий, точно не для них. Коментар Андрія Лозового, увага. Дякую. І тут, ну, дивіться. Тут, при всій повазі, я трошки не розумію, як, наскільки репрезентативно є оцінювати підтримку чи довіру, чи недовіру до пані Савченко по коментарях в Фейсбуці. Заходьте, можна зайти на сторінку цих людей і подивитися. Я певен, там достатньо багато ботів. На жаль, ми живемо в такому постінформаційному світі, де достатньо складно реальну громадську думку знайти. Водночас, я хотів пані Вірі відповісти. Вона говорить про те, що рефері підтвердить, що ще коли було зрозуміло, що Савченко вийде і буде дискредитувати. Пані Віра, та, по-перше, я не знаю, для кого було зрозуміло, що вона вийде, там, крім того дня, коли вона безпосередньо вийшла. А щодо того, що захищали Савченко, коли вона сиділа, так і я в тому числі захищав, і багато інших людей. І Семен в тому числі. Я особисто в ефірі цього ж каналу вибачався, що я повівся на ряд російських маніпуляцій. Тому що ми всі могли, ми не бачили, на жаль, очевидного. І співчуття до жінки, і співчуття до льотчика, хоча вона не льотчик, як виявилося, так і не довчилася в результаті. Із того, що це була красива легенда, Москва нашими руками роздула цей міф. І ми не бачили абсолютно очевидно, де трансляції судів над Миколою Карпіхом, над Стасом Клихом, Андрій, над Олегом Сінцовим. Віра, Віра, відповість вам, Андрій. Ви на це? Да. Слухайте, я спілкуюся, дозвольте, чому я ж ви не поїдете? Я вас, Віра, не перебивав. Я в Росії в розшуку до вашого відома. А я, до речі, я теж. Не перебивав вас, дослухайте, будь ласка. Ну, вас не закривають, бо ви їм треба, мене б закрили одразу. Так само, як зараз сидять Микола Карпюк, Стас Клих і десятки інших політв'язнів. Так ось, ми бачимо, що по інших політв'язнях не дають можливості транслювати, висвітлювати, що реально робиться на судах. Я спілкуюся з Тамарою Іванівною Клих, з мамою Стаса Клиха, з Оленкою і Тарасиком, дружиною і сином Карпюка, разом з колегами Олегом Ляшком, Ігорем Мосійчуком. Ми весь час їх підтримуємо. І я знаю, наскільки важко їм ніхто не дозволяє робити трансляцію. Далі. Я вже це говорив в ефірі. Десятки людей, які сиділи в тюрмі тривалий час, підтверджують певну деформацію кольору шкіри через те, що бракує сонячного світла. Навіть для людини, яка навіть і сиділа відносно в нормальних умовах. Я абсолютно певен, що Семен в студії, який так само, як я, як Дмитро Лінько, як Ігор Луценко, як Ігор Соболєв, як Ігор Мосійчук, достатньо багато, як Юрій Тимошенко, достатньо багато часу, як Володимир Парасюк проводить на судах над добровольцями, які є абсолютною ганьбою в цій країні, коли людей, яким треба давати ордени, їх сажають по надуманих звинуваченнях в більшості випадків. І ми спілкуємося з людьми, які перебувають по іншу сторону град. У всіх, хто сидить довго, відбувається деформація кольору шкіри через брак сонячного світла. У Савченко того немає. І все зводиться до того, що Савченко насправді в тюрмі, очевидно, і не сиділа. Це московська легенда, це режисура Медведчука, на яку ми, на жаль, повелися. І я в тому числі. Мені хочеться. Але абсолютно правий колега в студії.